оцю ручку ближче до себе. Не витягує. О, прям на сісічку, так? Оце приємненько. Молодець. І їй не так страшно. Буде довіряти тобі. Не по повітрю йдемо, сковземо носочком по підлозі. Сергієва Дар'я. О, нормально, розумієш, да, оцю чачу? Сторону. Слушай, для твоєї комплекції дуже непогана чача прям. І оця унікальна блондиночка. Ну це ж треба таке. Світланка, де ти взялась на мою голову така? Боже, ти вже роздягнута. Простіть. Извините. Сергієва Дар'я, будуть з тебе люди. Що, питаннячко є? Та ні, ну ти не становись, знаєш, як це? Забальником, нас колись так обізвали. Так. Просто рівненько, просто все. О, дайте мені урбанцю.